Так, цей неприємний звук з ланцюга газорозподільчого механізму. Тут потрібна більш детальна діагностика та перевірка, тому що джерело такого шуму не обов'язково свідчить про те, що вийшов з ладу натягувач ланцюга чи просто розтягнувся ланцюг. Тут може бути декілька причин. Вітаємо вас! Моє ім'я Іван. І сьогодні ми детально розберемо причини виникнення шуму ланцюгового механізму. Покажемо процес заміни ланцюга на демонтованому двигуні 1.6 дизель B16 DTH, який встановлювався на автомобілі Opel, Insignia, Astra, Moka, Meriva та Zafira з 15 по 21 рік випуску. Поїхали! Знімаємо ланцюговий механізм. Особливість конструкції, що ланцюговий механізм в цьому двигуні розташований позаду, біля коробки передач. Тому, щоб дістатись до ланцюга, ми завжди демонтуємо двигун з коробкою, а потім їх роз'єднуємо. Все демонтували, тепер розберемо все детально. Несправність проміжної шестерні дає постійний металічний шум. З підвищенням обертів шум збільшується. Це трапляється через зниження гнучкості демпфуючого елемента та його зносу. На одному і тому ж двигуні шестерен існує два види – під автоматичну коробку та під механічну. Та відрізняються вони ступенем зусилля демпфуючого елементу. Через коливання тиску мастила під час запуску на великих пробігах ланцюг пошкоджує пластикові накладки заспокоювачів. Шестерня розподільчого валу. Є знос зуб'їв, впливаючий на загальний сумарний натяг ланцюга. Знос пластикової накладки натягувальної напрямної. Встановлюємо додатково розроблену заводом прокладку під натягувач. Ця прокладка запобігає зниженню тиску мастила у камері натягувача. Тим самим немає перепаду тиску і за рахунок цього ланцюг у момент запуску більш натягнутий, що знижує шум під час запуску. Очистили поверхні та встановлюємо все нове за допомогою спецінструменту. Фіксуємо колінчастий вал. Такий комплект спецінструменту. Фіксуємо розподільчі вали. Збираємо все на місце. Thank you.
Зібрали ланцюговий механізм та далі встановлюємо двигун. Зараз після цього запустимо двигун та послухаємо звук після заміни. Та до заміни. Отже, істотна є різниця. Дякуємо за перегляди. Чекаємо на ваші коментарі. Будемо вдячні за підтримку нашого каналу. Посилання в описі. Пишіть ваші побажання для розгляду цікавих тем. Дякуємо вам.